ранку усім, хто з нами, і тим, хто щойно приєднався до нас. Триває програма «Ранок на Алтаві», і у студії ми зустрічаємо першого гостя, непересічну відому особистість, до того ж іменинника, у якого сьогодні небо, який ювілей. Це перший наш... раз 50 років, так, як правильно сказано. Наш колега, звукорежисер, аранжувальник, композитор і просто хороша людина – Геннадій Туксішвілі. Доброго ранку! Доброго ранку! І з днем народження! Дякую! З днем народження! Дякую! Дозвольте дякую. Вас привітати. Бажаємо вам міцного здоров'я – це найперше у цьому величезному списку наших побажань. Творчих успіхів, натхнення, щоб вас завжди підтримували ваші рідні та близькі. Дякую, щиро дякую. Приємно, що ви завітали саме в день народження до нашої студії. Часто іменинники буває, вигадують якісь відмазочки, говорять, ні, та я буду зайнятий, та я буду приймати вітання. Все, ви приймаєте вітання, паралельно ви в прямому ефірі. Хто вас сьогодні перший привітав? Перший, ну, що не скажу, багато друзів вже привітало. Прямо у 6 годин ранку вже почали лунати вітання, і смс-ки, і вайбер тріщить. Треба зазирати в телефон, да. Щоб подивитися, хто ж мене вже привітав за цей. Поспати зранку не вдалося. Тому Геннадій Гурамович думає, краще я на ранок прийду, так? Так, так. Так, ну рідні теж привітали. Рідні привітали, і ось подарунок уже зі мною. Чудово, чудово. Ну, ще попереду багато подарунків. Ну, а ми подарунок робимо глядачам, поспілкуємося сьогодні з вами. Повернемося на... кілька десятків років тому спочатку, давайте так, екскурс такий у вашу особисту історію творчу. Давайте. З чого ви починали свій шлях? От ви відомий зараз звукорежисер, аранжувальник, співпрацюєте з зірками української естради. Багато-багато пісень, які ми чуємо, насправді, от... Від мене, з так, моїх рук. Так, моїх з ваших рук. Мабуть, так, можливо. Ну, повернемось років на 30, мабуть, назад. Угу. Свій шлях творчий, можна не згадувати те, що там музична школа і так далі. От. Приблизно професійна кар'єра розпочалася в 91-му році. Угу. Тоді почали з'являтися професіональні інструменти у нас в країні. От, і ми з друзями організовували групу «Шико», організували. Угу. От, і з цього моменту почалися професійні аранжування. «Шико». А чому так да. назвали свій колектив? Ну, це пов'язано було з Леонідом Сорокіним угу. також. У нас пісні були всі такі, ну, шуточно, як ще можна їх охарактеризувати? Веселі, зухвалі, да. Чомусь мені так здається. З сарказмом, такі. І вирішили пошукати і таке, щоб воно було велике і всім відоме назва, щоб була. Ну і вирішили, хай це буде «Шико», все ж таки шут, який міг керувати цілою країною. Міг через жарти говорити правду. Да, да. Так і в нас. Зрозуміло. І скільки років тривала робота в цьому колективі? Мабуть, років 6. От, потім у нас судьба, так скажімо, розвела всіх кого куди. От, ну і кожен потім пішов своєю дорогою. Ви обрали дорогу звукорежисера? Да. Так. І з чого почали? От ви пам'ятаєте свій перший? Це вже був не початок, це вже було продовження. У мене вже було якесь на той період ім'я. І можна так даже сказати, що в мене стояла черга на мої послуги. От. Так. Ну, черга спочатку з простих людей, потім все більше і більше, воно як циганська почта. Переходить з рук в рук, і так я дійшов до деяких відомих виконавців. Так, і одного разу дзвонить телефон, а там? Алла Пугачова? Ні, там не Алла Пугачова. Там не Алла Пугачова. А там Міша Шеліх, він відомий загалом піснею «За глаза твої карі». Так, ну дуже відома пісня насправді. Я є виконавці, яких є ім'я, мабуть, не вмію співставити з чимось асоціативно, а от пісня просто пісня, да, пісня. Вбивча на раз. Так, от. І ви безпосередньо маєте відношення до цієї пісні? До цієї пісні ні, я її тільки доробляв. Там зовсім, да, невеликий вклад.
Але тим не менше. Але тим не менше, з тих пір ми з ним співпрацювали дуже довго. Угу. Зрозуміло. Українських зірок багато також у вашій, українських зірок, вашій біографії. Да, також багато. До українських зірок мене привів, я похвалюсь цим, Олег Павленко, наш полтавський земляк, гітарист. Так, гітарист відомий. Так, да, і навіть розкажу, як це, ключовий момент в цьому. Виступаючи з Сергієм Підкаурою. Також наш відомий полтавець, да, земляк. На концерті була присутня Наталя Могилєвська. Концерт так гарно проходив, що вона в кінці не змогла здержати своїх емоцій, викрикнула: «Гена, ви крутой!» Так, власне, правду сказав. З тих пір, так, я ж кажу, це ключовий момент. І мене стали запрошувати українські зірки. З Наталією ми пропрацювали майже 2 роки. Ви на гастролі їздили? Так, на гастролі. У нас, до речі, є фотографії. Зараз попросимо режисерів нам допомогти, ми продемонструємо фотоматеріали. От зараз якраз бачимо на цій світлині і Олега Павленка, і Сергія Підкауру, і, власне, іменинника нашого, який у студії, Юрій Зірка, Олександр Рудь, здається, також, да, так? Так, да, да. Так, це... На цій фотографії це 84-й рік. Це наша група юних виконавців, так скажемо. Це парк перемоги. До речі, в мене таке питання народилося. Якщо згадати так радянські часи, то, мабуть, на звукорежисера вчили тільки в Москві, а взагалі це така професія напівміфічна була. Щоб хлопець із Полтави, як кажуть, став звукорежисером, потрібно збіг якихось зорі, щоб зійшлися. Як, як діло було? Що як ви... діло було? Мені просто цікаво було, цікаво сам процес і... Не тільки процес, а процес змішування – це доволі складно, доволі складно. Якби пан Сорокін був, він би вам теж щось розказав. А він теж сказав, да, на відповідь на це питання, що я, можна сказати, самоучка, але такий самоучка, що в мене потім вчилися. Да, я в нього вчився також. Там доволі складний процес. Мені просто цікаво це все змішування. І я, цікаво. Все. Але починали, як кажуть, з бобіни, з цього такого, да, аналогового обладнання. Зараз я являюсь головою полтавського осередку членів спілки звукорежисерів України. От. І сама спілка проводить багато курсів по навчанню отаких самоучок на звукорежисерів. О, зараз зверніть, будь ласка, увагу на екран. Бачимо Наталку Могилевську, Олег Павленко фігурує на світлині і, звісно ж, наш гість Геннадій Туксішвілі, я бачу, стоїть за інструментом. Да, і зараз багато вже вузів почали навчати звукорежисера, на звукорежисера. Це насправді дуже востребована професія, зараз в будь-якій галузі все звук і потрібні фахівці. Ви навчаєте, комусь передаєте досвід? Я навчаю, да, всім молоді, які це потрібно, які я можу щось допомогти, я завжди допомагаю, розповідаю. Часто як звертаються це... до вас? Да, та не просто часто, а кожен день хтось телефонує і питає, як це зробити або це. Що це за світлина, давайте? Оце Шико. Гурт Шико? Да. Ви там на... Я зліва направо, на клавішах, да. Шевелюра? Шевелюра, да, велика. Інший образ трошечки був творчий. Це по центру Вова Савенко, гітарист, а з правої сторони Юра Татаренко. Вокаліст, я так розумію, тримає мікрофон. У вас були думки співати чи ні? Чи ви завжди граєте на інструменті? Я трохи співаю, я б сказав би трохи. Люди кажуть, що зовсім і непогано. Можливо, сольна кар'єра? От, на цій світлині, до речі, я й себе знайшла. Да. Крайня зліва. Так, ви є. Так. О, де мої 17 років? Знаєте, кажуть, у рок-гуртах, принаймні, то всі знають барабанщика, там фронтмена, соліста, іноді там хто там на гітарі. І так рідко, коли на клавішника звертають увагу, хоча він на собі, як кажуть, вивозить в основному мелодію, власне кажучи, оцю гармонію. Да. От, і, мабуть, з того часу у вас ще й повелося, що ви більше проникаєте в звук і його закони. Мабуть, це взаємопов'язано, тому що клавішник, він, як правило,
не основа колективу, а основа гармонії, гармонії в колективі. Mm-hmm. Ну, барабанщик рідко коли робить аранжування колективу. Як за правило, це робить клавішник. Ну, тож воно пов'язане все. До речі, доводилося дуже швидко робити аранжування. От який ваш рекорд швидкості? Рекорд швидкості, да, це ми з друзями колись, я робив майстер-клас, півтора часа, півтори години аранжування. Ну, це якщо потрібно. І пісня готова. І пісня готова. Ну, це щось, мабуть, у вас треба в рекорди Гіннеса подавати. Та, мабуть, не думали про це? Мабуть, і швидше. Буває швидше, ви думаєте? Зараз бачимо ще одну світлину цікаву. Наші земляки і відома українська співачка, народна артистка України Наталка Бучинська. З нею також співпрацюєте, да. Так? Так. Є якісь проєкти або, я не знаю, от, альбоми конкретні чи ще щось? От чим пишаєтеся і думаєте, вау, це я зробив супер-мега-бест? Ви знаєте, в мене трохи по-іншому стосунки з цим пишати чи ні. І за правило, в мене кожна нова робота найкраща. Найкраща, да. А все інше мені бува і стидно і згадувати навіть. Да. Цікаво, що таке найбільш свіженьке? Чим можете зараз похизуватись? Похизуватись? Ну, зараз я співпрацюю з Володимиром Дорошем, ви знаєте. Да. Так. От. І скоро вийде нова пісня. Ну, ти похизуємося. Ну, одна з відомих, наприклад, яка зараз в радіопросторі часто лунає, це «Рісніця». «Рісніцями». Це було ще до мене. Ще до мене. Я, ну, зовсім короткий час, 3 місяці ми співпрацюємо. А вже є певні напрацювання, і дуже скоро вони з'являться в ефірі. А от з ким вам краще, що називається, виходить? З ракешниками, чи з класикою, чи з попсою, чи як? У вас є взагалі переваги? Ну, в мене переваг немає, ну, це від професії залежить. Нема переваг. Я люблю всю музику абсолютно, і я вникаю до корня в цю музику, з якою я працюю. От. Тому мені від любої музики мурашки покажуть. А симфонічні, скажімо, до вас зверталися, наприклад? Ні. Зверталися, але я з симфонічними оркестрами не працював і тільки через хорошого вчителя піду. Зрозуміло. Цікаво, як ваші рідні та близькі ставляться до вашої роботи, до цього захоплення, я думаю, що без перебільшення говорю. Ну, я скажу, нарікають, так, що мало уваги приділяєте, наприклад, їм. Я не мало приділяю уваги сім'ї. Нарікати ні на що? Ні на що, да. Так, все добре, мене розуміють і підтримують. А діти теж займаються музикою? Ні, діти в мене спортсмени. Трошки втомилися, волейбол. Мабуть, слухати музику і все. Ні, ну не так. Ми вирішили, що ми не будемо робити з них музикантів. Угу. От, їм воно зі школи ближче до спорту, ми їх так віддали в секції, вони і до сих пір живуть спортом. Зрозуміло. А дружину чим підкорювали? Серенади співали? Співали. А як? Розкажіть, як познайомились, до речі? Зараз вона дивиться нас? Ні, вона вже на роботу поїхала. Ну, ми потім в запису подивимося. На Ютубі обов'язково, так. Як звати дружину? Оксана. Оксана. Так, познайомились ми, вона музикант. Ми разом грали в ВІА в юності, в одному ВІА. І так потім полюбилися і до сих пір разом. Отак, грали. Да, дограли. І догралися. музика пов'язала. Давайте вітання передамо. Ви теж сьогодні отримуєте вітання. Можна вітання передати близьким. Чому ні? Від іменинник. Близьким? Ну, я довго думав, звісно. І скажу, пользуюсь случаєм, хочу передати вітання. Вітання всім моїм рідним, близьким друзям і добрим знайомим. Мені добре з вами, друзі. Найкращі слова, які можна почути від іменинника. Чого хочеться в професійному плані? Про що мріяти? Ну, можна задуматись над цим питанням. Ну, хочеться, щоб працювати з добрими і теплими людьми. Щоб було взаємопонімання, було. Ну. Ось ця чистота, щирість, тепло душі, да. Так, напевно, це найголовніше. Ну, а говорячи про таку, скажімо, творчий цей аспект, про творчу Полтаву, якщо говорити, які з'являються імена, стилі, жанри, або що
з якими ви працюєте, і вам цікаво, і ви бачите в цьому якесь майбутнє, щось заділ на успіх. Ви знаєте, що так вийшло, що в Полтаві я майже мало працюю, дуже мало. Тільки з тими людьми, які мені самі ближче. Зараз ось ми декілька пісень записали з Юлією Дігтярь. От. Мені подобається дівчина. Ми її з мамою працювали так, разом. Так, Данута Дігтяр. Бренд-войс, відома людина теж в нашому місті. Да. Такі. Багато ж молодих виконавців з'являється. Вже по моєму возрасту вони проходять мимо, вони йдуть до більш молодих виконавців. Як на їхню думку, вони більше розуміють друг дружку. Кон'юнктура, скажімо так. Да? Ні, це не кон'юнктура. Напевно, силу віку. Творчих амбіцій в цьому аспекті. От. Я багато було, та й буде далі, записуватиму тих колективів, які ближче до мого віку вже. От. Це важка музика там, і такий поп-рок, і такі є. Хто близький по духу, той обов'язково залишиться. А попереду ще багато звершень і здобутків, ми в цьому впевнені, і багато сюрпризів. І в день народження також. Сьогодні іменинник Геннадій Туксішвілі, відомий полтавець, відомий на всю Україну, звукорежисер, аранжувальник, у нас в гостях. У свій день народження ось так розпочинає день разом з нами, на наших затишних диванчиках. Ми ще раз вітаємо вас із днем народження, дякуємо за те, що завітали. Тепла вам душевного, ще раз міцного здоров'я, вітання родині і багато-багато нових хороших пісень, які ми будемо чути. Щоб музика була на душі. Так, а музика вічна. Геннадій Туксішвілі був сьогодні у нас в гостях. Шановні друзі, триває ефір програми «Ранок на Алтаві».